коли у людини є мотивація і щось в душі, душа воїна, то він може з драматичного театру стати ефективним командиром роти, який вже 2 місяці не виходить із бою. І ось так живе. Це його робоче місце. Робоче місце, це декорація, це все реальні його інструменти для роботи. Планшет, 5 рацій, сигнал. Отак. І сотні контактів. Змінив трохи середньості. На зв'язку, фараон. Шукали мене? Друже, ти коли плануєш? Думали, що по сірому проскочити, по сірому. Плюс. Частина твоїх людей вже тут, вже 09 на фараоні. З яких? З військова? Плюс. Супер. Дякую. Прийду, будемо розбиратися. З тебе Магарич. Без питань. Гарний колектив. Ну, збивається. Дуже велика зараз кадрова проблема офіцерів. Ну, неправильно сказав, командирів. Багато в нас 300-х, є 200-ті. Вчора повідомили, що один командир, який отримав важке поранення, вчора загинув. Артерія зачепила і не змогли врятувати серце. І я тебе розумію, що взагалі зараз з командиром дуже важко. Вчора до мене... Маленька ремарка для глядачів. Артисти таке не звертає увагу. Тільки що по нам працював танк прямою наводкою, прямо по нашому будинку, влучення чергове. Ну, це не привід для того, щоб переривати розповідь. Це я для вас говорю, щоб ніхто не здивувався, чому він не звертає увагу на вибухи, бо може здатися неприродним. Але це природно для цієї ситуації. Із 142 людей, які зараз у моєму порядкуванні, щоб не зібрати, людей, мабуть, 80 до мене підійшло, з тим, що важко, з тим, що пропадає мотивація, вони демотивовані, вони бояться. Ну, коли виїжджає постійно танк на позицію або обкладає тебе артою, авіація сьогодні вночі працювала, ну, це реально важко. Там такі повикопували траншеї 10 на 10, просто басейни. І з кожним треба, зокрема, роботи ще і пропрацювати, налагодити їх дух. Прямо це важка робота, але я розумію, що в мене є сили для того, щоб впоратися. Сподіваюся, виростемо скоро нових командирів, які, ну от ти спілкувався з Семом, пацану 22 роки вже, да. Ну так, він керує краще, ніж генерали. Ну, оце найкраще, оце війна виховує. Зараз є в нас плани, вже зв'язалися з танкістами, з артилеристами, то я думаю, скоро почнемо воювати. Дякую за генератор. Найбільші емоції за останній тиждень боїв у Сєвєродонецьку. Враження розкажи. Ти знаєш, дуже кажуть, що починаєш звикати там до цього секунду. Фараон на зв'язку. Пішла техніки 200 метрів на 10, 11. Я зрозумів, можете перевірити. Плюс. Пацани, очі підніміть. Очі на перехрестя. Плюс. А ви де ламитимо? Борман, братику, на перехрестя. Наведись, будь ласка. І один. А хто ще? А більше поки що немає.
Важко втрачати. Важко втрачати пацанів. Особливо з тим, з ким ти стояв. Фух, прям, ну ти не можеш до цього звикнути. Прям не можеш. Кожна втрата для тебе це ніби чужі люди. Ще там 3 місяці тому, а декого взагалі там пару тижнів тому ти взагалі не знав. А зараз вони для тебе настільки рідні, за якого ти готовий просто все, що завгодно зробити. От до цього не можеш звикнути. А так, це з таких з найбільших тригерів, які постійно це сниться, це болить дуже. Ну і за останній тиждень нас мали зняти, ми мали відступити. Ну, я тобі казав, що да, Сєвєродонецьк зливають, а ми стоїмо. Реально стоїмо вже на руїнах. Ну, вже нема що тримати, нам кажуть, та може давай ми тобі там підкріплення прийшлемо. Я кажу, так а який сенс? Ну ви прийшли, а де що тримати? Ну має бути, по-перше, щось, якась протидія, да, що ми можемо зробити з важкою технікою. Там. А друге, це де тримати? Якщо нема будівель, ну якось вигадуємо, купаємося, бліндажі, траншеї, вже просто і згаляємося як можемо. Тому мистецтво війни реально здобуваємо тут, коли ти розумієш, знаходишся в такій, знаєш, надконцентрованій ситуації, коли треба приймати рішення тут і зараз, і від цього залежить життя людини, то голова починає працювати зовсім по-іншому. Розкажи, будь ласка, як ти став військовим і потрапив на війну, як такий в тебе? Ми в театрі особистості репетирували п'єсу. Це була п'єса на реальних подіях. 2 місяці працювали і хотіли зустрітися з персонажами, щоб зрозуміти, що і як. Ну, давай коротко розкажемо, що сюжет п'єси – це поведінка командирів загону, підрозділу, який врятував по фіналу життя людей. Врятував життя людей і виховував своїх бійців, там, слабких, для того, щоб їх мотивувати, щоб вони йшли в бій. Все це по реальних подіях і написав реальний командир добровольчого загону Петро Кузик, позивний «Апостол». І я мав грати цього апостола. І так вийшло, ну, це всі зірки зійшлися, що 23 лютого ми з ними зустрілися, там були апостоли, Бугай, і Пуля, Марго, отже всі. І ми, коротше, сиділи в кафетерії і спілкувалися. А тобі це було треба, тому що ти до військової справи, яке відношення? Ніякої, я навіть не служив. У мене в військовому квитку, коли я вже прийшов добровольцем і записувався в склад Нацгвардії, проходили медкомісію, і в мене білий квиток, тому що в мене там зламаний хребет, там все інше, непридатний навіть під час війни. Я даю, коротше, цей квиток, вони дивляться, ну а я голий стою. І жіночка підіймає так очі, дивиться на мене і каже, бляха, а хто тоді придатний? Отже, і я мав грати цього апостола. Коротше, час у вас знайшовся тільки 23 лютого. Так. Ми зустрілися, пили текілу, спілкувалися під мирним небом. А ти вживався в роль командира бойового підрозділу, да? Підрозділу, да. Ну, який має керувати людьми, віддавати накази. Ось. Ну і виходить, що 23-го десь, вже 24-го, десь о 2-й ми роз'їхалися. Ну, а о 4-й вже почалася ця двіжуха. Артист на зв'язку. Готовий працювати 60. Плюс зараз пташка в інших інтересах. 5-10 коротких і почнемо. Отже, ну і 24 лютого вже, коли все почалося, зібрався і пішов до апостола. Записався до «Свободи». Ну і записався до загону, командира якого ти збирався грати. І пішов спочатку як простий боєць, я так розумію, так? Я і зараз простий боєць.
просто відповідальності за пацанів трішки більше. Да. Але минуло трошки більше 3 місяців війни, і ти вже не простий боєць, ти вже не простий артист. Так є. Фараон на зв'язку. Чую від перехрестя. На 12 чули рух Федора 12 на 11. І віддаляють. Як прийняв. Прийняв, очі в небі дивляться, спостерігаємо. Чули? Пацани, щось бачите? Ось, Ми теж взлітали. давай. Ну і зараз так вийшло, я спочатку став, Да. тренувався, спочатку був солдатом, потім зробили командиром Скільки часу ти був солдатом простим бойцем? Ну, я думаю, десь там я дуже швидко. Дуже швидко треба було, війна йде і треба одразу там на За кілька Броварський днів? напрямок. Десь 5 днів. 5 днів ти вже артист став командиром відділення. Відділення, так. і коли ми вже приїхали на Бровари, там вже зібрався взвод, я став командиром взводу. Ось. І Це ще скільки часу пройшло? це пару тижнів. Через 2 тижні командир взводу, так. А зараз минуло трошки більше 3 місяців війни. Місяців, да. І ти вже Ну так сталося, 142 людини зараз в мене в порядкуванні. командир роти. Тобто ти став командиром загону під командуванням апостола, таким самим командиром, якого ти вивчав роль 23 лютого напередодні вторгнення. Тобто роль вивчив досконало, да? Мабуть, найкраща роль в твоєму житті. В моєму житті. Я б, звичайно, не хотів би її грати, але доля по-інакшому подумала. Ну, бачиш, творча людина, да? А тепер ти відповідаєш за життя десятків інших людей. Да? Це неймовірна відповідальність. Мабуть, такої на сцені в тебе ніколи не було. Та на сцені взагалі все по-іншому. На сцені там купа людей, які за тебе хвилюються. Тут трішки все по-іншому. Тут є, звичайно, добре, що, знаєте, ми зібралися такою збірною солянкою, да? Ми не військові люди. І коли військові люди бачать, як ми працюємо, в них руйнується світ. Ми дуже синтетичні. Тобто одна людина може робити багато функцій. Як тилових, так і бойових. Вони цього не вміють. В них суто кожен заточений під щось одне. У нас абсолютно різні напрямки і, на жаль, чи на щастя, багато людей вміє робити багато функцій і закривати багато позицій. Але швидко стираються, швидко вигорають. Да. Розкажи, за яких обставин ти став командиром роти? Як це відбулося? Хлопців кинули, нас залишили як резервний взвод, залишили в Лисичанську, і ми мали бути групою швидкого реагування. Сюди відправилася група під керівництвом Жоржа, лютого вояки, який там з Іловайська вийшов. Сергій Жаржевський. Та, саме так. Він 4 місяці пробув в полоні, вийшов, воював як просто лютий. Це була розвідка, дуже крутий вояка. І він командував цими всіми пацанами. Вони зайшли сюди і займали ці території. В Сєвєродонецьку. В Сєвєродонецьку, так, вони закріпилися на цих позиціях і плюс-мінус оцю лінію вилаштовував він. І тут нас кидають з бородою, кажуть, що треба виїхати йому на підкріплення, бо він 4 дні не спить і він реально вже починає стиратися, бо надважко. Коли контакти постійно йдуть, у нас 10 позицій, з 10 позицій кожен день контакти, кожен день ти контролюєш і коригуєш артилерію, викликаєш танки. Це нереальна концентрація енергії. І от я казав тобі, що в 12 годині вже здається, що година 6-7. Прям виснажуєшся дуже. І ми приїхали його заміняти. 4 числа ми приїхали сюди. І 5 числа були важкі бої. Після того починається 6 ранок. Там ми зробили сюрприз цим. Викликали, о 4 ранку 2 танки.
які просто обклали їх позиції, і там пісня, да, в гімні «Вставай, страна огромная», да? І ми співали «Лягай, страна огромная». Ну, коротше, прям зробили їм фєєрверк. Ну і помста не змусила довго чекати. О 6-й були важкі артобстріли, і Жоржа, і маестро важко поранило. Маестро вижив, а Жорж через хвилин 10, на жаль, ні. Сергій Жержевський, Сергій Жержевський, командир роти, позивний позивний Жорж. Жорж, розвідка. Мені здавалося, коли я бачив його, що таку людину неможливо вбити. Ну, тобто, він такий впевнений був, він просто війна це було його. Але доля подумала інакше. І з цього моменту, 6 числа, зараз у нас вже 20-те, ми з Бородою взяли керування, і я почав вже контакти стягуватися, і так і воюємо. Да. Солдат, доброволець, артист став реальним командиром роти, за якими йдуть люди. Це я особисто бачу і зняв багато інтерв'ю про це. І 2 тижні ти вже керуєш беззупинно ротою, тобто в тебе ненормований вже графік. Да? Ну от вчора я заснув о 3-й, і це вже було 60 годин. Тобто, ненормований графік, звідки зберуться сили, звідки збереться мотивація. Розмовляв колись з пацанами, які втрачають її. Я кажу, я не знаю, як вам, але в мене не втрачається мотивація, тому що от в Добробаті це якась інша сила є. Я реально, як би це пафосно не звучало, я реально воюю за Україну. Я реально хочу, щоб моя країна була вільною. Я реально хочу, щоб тут не було кацапів. Я реально в це вірю. І коли страшно, мотивація не падає, тому що моя місія ще не закінчилася. Ну, плюс-мінус такі в мене. Ну, неймовірно взагалі бачити, чути такий, коли подвиг стає щоденною роботою. Це неймовірно. Да. Ну і зараз ви тримаєте Сєвєродонецьк. Скажи, як в тебе відчуття щодо оборони міста? Чи збираєтесь ви відступати? Дивись, ще тиждень тому нам сказали відійти. Нам сказали, спочатку нас смутили, там, аля нас хтось має замінити, буде ротація, але заходили, ми залишали їм свої позиції, вночі вони втікали, ми знову штурмували, зачищали і займали ці позиції. Ну і давай, щоб ми так до кінця сказали про те, що це не гра, що це в тебе за пов'язка на руці? Це? Да. Отже, ми мали стояти з нашими сміжниками, ми знали, що вони там. І раптом, ну і в нас контакт завжди з 12 години. І раптом ми дізнаємося, що контакт шурує з 9-ї. Прям нас почали посипати. Ми думали, сміжники, ми на зв'язок, вони кажуть, нас же там нема, ми на 2 квартали відкатилися, бо їх вибили. Ми починаємо спостерігати, дивлюсь, по гаражах шаряться. Опознавальних знаків нічого немає. Відстань метрів 150-200, да? Гаражі? Менше десь до 100. До 100 метрів. Бачиш, До 100 метрів я бачу, де вони шаряться. Так. І виходить один чувак в горки, ну, російський. Ми починаємо відкривати вогонь, коли вони вийшли. У нас починається контакт. Я розумію, що з кожного вікна вже починає сипатися. Там працювали і снайпери, і кулеметники. Наш снайпер знімає одразу покемончика, знімає снайпера, там починає перебігати кабанчики, він їх знімає. Ну, коротше, починається реально жорсткий контакт, 100-150 метрів в максимум. Ми фігаримося і, коротше, треба викликати арту. Я спускаюся викликати арту, залишається там мій командир відділення, Кардан. Викликаю арту, підіймаюся назад, виїжджає Беха, щоб евакуювати.
Ми починаємо по цій бехі стріляти. Перша пролітає позад неї, вона від'їжджає, потім знову намагається повернутися. Наш гранатометник Флойд стріляє і чітко, ну ти знімав це, чітко робить там другу дірку, вона здає назад, врізається в гараж, стає на БГ. Коротше, ведеться приблизно 2-3 години, в нас був контакт. І за цей час снайпер знімає координати. Потрапляє в око, і його не стає. Я піднімаюся, щоб його евакуювати. Снайпер стріляє і пробиває, прям, ну я в сорочці намагався, проходить так, задіває в бік і пробиває руку. Ну, можна сказати, це подряпина. Коротше, ми визиваємо туди танки, ми визиваємо туди артилерію, відпрацьовуємо повністю цей сектор. Зранку заходимо, зачищаємо і з'ясуємо, що там стояв Ахмат Сила, кадирівський підрозділ, який ми вчора вибили і зайняли його позицію. Ну, тобто, на жаль, жертвою однієї нашої найдорожчої людини, яка, ну я не знаю, 1000 ми б їх знищили, все одно це не було співвідношення втрати нашого одного. Да. Ну і мені сказали, що треба зашити, бо там, ну, така прям, ну, снайперська дір від 762. Да, я бачу. Да. Ну і, коротше, треба зашити, але... Алло, фараон на зв'язку. Ніжного латіжного, саме як був біля шука, такі зелені, 4 зеленки там повинно бути. От і там, звідти йде цей вихлопний гази. Плюс, братику, наводимося. Але я розумів, що якщо я поїду, то не буде ніяких варіантів, бо ну, всі ці люди лишаться без керування. Тому я прийняв рішення залишитися, і я тут. Це звичайний ритм роботи. 60 годин ти так працюєш, так? Да? Вчора за 60 годин було. Так. Закріпити за батарею. Ось, коротше, я вже забув, на чому ми зупинилися. Таке собі інтерв'ю. Це треба кудись виходити, щоб спокійно. Це реалізм. Да, це наші реалії. Тепер ти сам можеш написати таку саму драму, як написав Апостол, і хтось інший буде вивчати твою роль. Ти знаєш, пишу якісь нотатки, я не знаю, що з цього вийде. Мінус ліве колесо в 60. Ось, так що життя продовжується, наша головна задача все ж таки дати людей. І вже так хочеться, щоб це все закінчилося. Це просто капець. За дружиною дуже сумно. Тен сорвало з машини і... Ще раз представся, будь ласка, щоб ми всі усвідомлювали твій статус до війни, ім'я, прізвище, статус до війни і твій позивний статус зараз, після 3 місяців війни. Мене звати Володимир Ращук, я актор театру та кіно. В мирному житті. Зараз я ротний в Сєвєродонецьку, позивний артист. Дякую, друже. Знімаємо інтерв'ю під вогнем. Як ми бачимо, артист на це вже не звертає уваги на ці численні прильоти. Оце є мотивація українських громадян, українських воїнів. І ось такими є на цій війні українські командири. Дякую, друже. Слава Україні! Героям слава!